Міняють невеликими ділянками та одразу закопують. Так у Лисичанську ремонтують стару каналізаційну трубу діаметром 400 мм. Проводиться заміна аварійної ділянки колектору по вулиці Автомобілістів. Довжина приблизно 550 метрів. Проводиться підрядна організація. Наш міськводоканал заключив договор з цією організацією. Ви бачите. Тим часом абоненти отримують всі послуги. Підрядники працюють безперервно. Працюють, скажімо, не виключає ніяких ні води, ні з учетом откачки насосів прокладають даний колектор. У цей колектор скидають стоки зі всього першого мікрорайону Лисичанську. Сергій Окішев, Олексій Рохман. Новини на Донбас Онлайн.